увазі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На закритих зустрічах Трамп говорив, що як Росія, так і Україна прагнуть зберегти обличчя та шукають вихіди з ситуації. Він також припускає, що мешканці деяких українських територій могли б ухвалити входження до складу РФ, пише Washington Post. У той же час Залужний зараз з дружиною в Європі та веде переговори безпосередньо із двома партіями конгресменів. Команда Трампа нібито викликала нашого посла на переговори. Залужний зробить усе, аби допомогти Україні. Крім того, Штати розглядають Залужного як нового президента України, саме Залужного або військового з крила генерала Залужного. Раніше Байден по закритті військовій лінії вдруге телефонував Залужному та запевнив генерала, що усі сигнали та ультиматуми Нуланда до Зеленського донесла. Якщо не почує, буде багато дуже погано питання і для України, і для армії. Але, мабуть, Єрмак думає, що не для них. Президент США підтримав Зеленського та зазначив, що в разі необхідності весною 25-го року відбудеться передача влади Залужному. Політичною для ЗСУ важелі впливу у США є Дональд Трамп. Після перемоги та президентських виборах займається формулюванням власної команди. Охочих працювати під його керівництвом багато, хоча, враховуючи досвід попередньої його каденції, не всі зможуть витримати співпрацю з ним. Про це 24-му каналу розповів громадський та політичний діяч з США Юрій Рашкін. Припустивши, що саме може увійти до команди 47-го президента США, також вже стало відомо, що Трамп призначають головою адміністрації Сьюзі Уайлз, радницю і ведучу менеджерку його виборчої кампанії. Багато хто, кого Трамп планує поставити на високі посади, не такі погані, як це рекламувалося, але більшість будуть набагато гірші, зауважив він. Зокрема, Роберт Кеннеді, який виступав проти вакцинації та має багато дивних поглядів, підтримав Трампа, і той пообіцяв йому посаду у сфері охорони здоров'я. Багато людей нажахані, проте Кеннеді обіцяв, що не буде забирати вакцини, тому деякі будуть кращі, ніж очікується, сказав Рашкін. Однак, на його думку, ті, хто зараз в команді Трампа з ним розсваряться під час його попередньої президентської каденції, ті, хто працював з ним 4 роки, також пішли зі скандалом. Також є припущення, що Трамп може назначити Марджорі Тайлора Гріна, міністра внутрішніх справ, яка має ловити мільйони нелегальних іммігрантів. Ця людина жахливий конспіролог, абсолютно прозомбована російською пропагандою та дивиться російські тіктоки. Дуже тому важливо, що будуть показувати у тих тіктоках, тому що це, ймовірно, може впливати на ситуацію на кордоні США, припустив він. Таких затятих політиків, як Вівека Рамасвамі, Трамп буде назначати на посади міністерства. Вони будуть там, на думку політичного діяча, усе розвалювати, сваритися зі усіма та йти геть. Трамп це буде влаштовувати так само, як і Путіна, зауважив Рашкін. Республіканка Нікі Хейлі також була у контакті з Трампом з червня, за його словами, та пропонувала свої послуги щодо підтримки жінок-виборців, з якими і у республіканців були проблеми. Але її ніхто не почув, тому вона зараз маргінал у республіканської партії, попри те, що дуже активно прославляла Трампа. Ймовірно, для неї це можливість перечекати певний час, зазначив він. Щодо посади держсекретаря, то обійняти її можуть, на його думку, два типи політиків – або ставленик Лаврова та Путіна, або той, хто буде розчавлювати Держдепартамент. Тому у цій ситуації краще бути сенатором, ніж міністром. Проте цьому разу у Трампа буде набагато більше персонажів, з яких він буде обирати, ніж у 2016 році. Це дуже турбує, наголосив громадський діяч. Під час першого президентського терміну у 2016 році також була тривожна ситуація, коли Трамп назначав на посади певних людей, зокрема Рекса Тілерсона, що став державним секретарем, і при цьому його нагородив Путін орденом дружби, однак таких було мало. Проте сьогодні інша ситуація. Тілерсон виявився ще не таким поганим, адже коли уходив від Трампа, назвав його жахливими словами. Орден від Путіна його не зупинив, а ті, хто зараз прийдуть на нові позиції та нової каденції Трампа, ще отримають свої нагороди від очільника Кремля, наголосив Юрій Рашкін. Нагадаємо, що сенатора Том Кутон з Арканзасу, ймовірно, відмовив на пропозицію Трампа стати главою Пентагону. Він буцімто хоче продовжити кар'єру у Сенаті. План новообраного президента США Дональда Трампа щодо України, який частково був оприлюднений в ЗМІ, ймовірно, перебуває ще на стадії підготовки. Таку думку висловив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, повідомляє Польське радіо. Відповідаючи на питання про мирний план Трампа відносно припинення війни, яку розв'язала Росія, Туск припустив, що найближчим часом можна очікувати на декларації, зокрема, щодо дати припинення вогню кордону, на якому воно діятиме, та гарантії безпеки для України. Туск також запевнив, що ці рішення передбачатимуть менше втручання США в українські справи. Прем'єр-міністр Польщі, крім того, наголосив, що рішення щодо війни в Україні не можуть ухвалюватися через голови не лише українців, а й наші. Дональд Трамп неодноразово обіцяв закінчити війну в Україні за 3 або навіть за 1 день. В разі свого переобрання президента
президентом. Він запевнив, що може зробити це ще до офіційної інавгурації у січні 2025 року. 6 листопада видання The Wall Street Journal повідомило, що радники Дональда Трампа висунули різні версії плану з фактично заморожування лінії фронту в Україні. Один із них передбачає відмову України від вступу до НАТО. Протягом 20 років, за даними видання, цей план включає замороження лінії фронту і створення 800-мильної демілітаризованої зони майже 1300 кілометрів. Крім того, він передбачає залишити Росії приблизно 20% території України, які країна-агресора захопила. 7 листопада повідомлялося, що в Офісі президента України засумнівалися в достовірності цього плану. Загалом можна сказати, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються в газетах, а російської окиди у газетах завжди багато, коментував публікацію радник президента України з комунікації Дмитро Литвин. Видання The Economist повідомило, що офіційні особи в Україні спираються на два публічні формулювання мирного плана Дональда Трампа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!